На початку сесійного засідання Сумської міської ради традиційно обранці зачитують депутатські запити. Один із запитів від представника фракції «Європейська солідарність» Вадима Акперова стосується скандального питання про комерційну забудову у природоохоронній зоні біля озера Чеха. Він нагадує колегам, що за два місяці до повномасштабної війни у грудні 2021 року було ухвалене рішення про створення довкола озера парку Чешка для збереження зеленої зони. Ще через місяць було передбачено фінансування на ці роботи, але ще через місяць, пам'ятаєте, що розпочалася війна. Вадим Акперов впевнений, є підприємці, що, користуючись воєнним часом, намагаються закріпити і розширити у природоохоронній зоні власний бізнес. Ми прийняли 23 грудня 2021 року якраз перед війною рішення про створення парку в Чешка. І ми тоді говорили з вами про те, що для того, щоб не витрачати кошти, оформити документи на цей парк у форматі в рамках природоохоронної зони. Чому не виконано досі рішення Сумської міської ради 23 грудня 2021 року і не оформлені документи на парк? Керівник департаменту ресурсних платежів дає свою відповідь. Там сформовані ще додатково дві, одна точно земельна ділянка, там де було висаджено дерева. Ще до війни під рекреацію також. І в процесі парк створення, я не готовий зараз сказати, на якому етапі, але рекреаційна зона навколо озера Чеха, яка передбачає собою відсутність будь-якої забудови, крім визначеної законодавством, вона є на даний час. Однак відповіддю посадовця частина депутатів не задоволена. Я думаю, що вони просто забули про це рішення, бо воно там за місяць до війни було прийнято, потім розпочалася війна. Я все це розумію, що тоді, можливо, було не на часі. Ще одне звернення депутата фракції «Європейської солідарності» до керівника департаменту інфраструктури Олександра Журби. Потрібен документ про чітке зонування території біля озера. Є природоохоронна зона, яка вже визначена давним-давно. Це територія там близько 28 гектарів. Це майже вся територія, точно там 100 метрів від озера Чеха, це повністю територія, яка вже оформлена, на яку є документи. Окремим рішенням ми вже робили, і зроблена територія впорядкована там, де намагалися висаджувати дерева. До речі, які там три рази садили, вони позасохли всі. В рамках цієї природоохоронної зони її потрібно взяти, накласти на рішення наше, і буде готові документи про парк. Сподіваюся на швидку реакцію департаменту. Депутати переконані, озеро – важливий рекреаційний об'єкт для великого мікрорайону, але подальше насичення його берегів комерційними об'єктами негативне для водойми. Вадим Акперов переконаний, документ про зонування, який підготують у департаменті інфраструктури, слід обов'язково винести на громадське обговорення, адже сумчани мають висловити свою думку, яким бути сумському парку Чешка. Першочерговим кроком повинно бути зонування території і, відповідно, для того, щоб ми показали, що де теоретично там може знаходитися. Ми сьогодні ще раз вимагаємо, щоб все ж таки розпочався цей процес оформлення безпосередньо парка Чешка, який проголосований. Тобто міська рада повинна просто виконати рішення, яке вже прийнято. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.